Доброго дня, шановні пані та панове. Зараз будемо оглядати ось такий Fiat Talento L1H1. Це короткий і низький. 11 місяць 16-го року, перша реєстрація, випуск, 12 місяць 2016-го. Набігав він 158 700 кілометрів. Свіжо пригнаний з Німеччини. Двигун 1.6, дізельний на 89 кВт. Механічна шестиступенчата коробка передач. В аналогічному кузові є три марки: Opel Vivaro, Renault Trafic і Nissan Primastar. Ціна до віддачі 11 900 доларів на довідці рахунок. Машину розмитнено та сертифіковано. Що по кузову? По цій стороні вмятин не бачу. Дивимось з різних проекцій. Слідів робіт теж не наблюдаю. Переходимо на праву сторону. Щось то мені оце крило странне. Попробуємо ще щокнути його товщиноміром. Зараз спочатку тут пройдемося. Так. Отут є такий нюанс, вмятина. Во, в нас є вмятина. І отут помітив таку мінімальну вмятинку. Задня частина. Без вмятин. Домкрат є, задні парктроніки. Буда. Трохи поцарапане, ну це не удивительно, машина грузова, робоча, робочий автомобіль, все так і має бути. Камера заднього віда, ще подивимося в салоні, як вона працює. Зимова резина. 205/65/16. Протектор. 6 мм. Порядок. Фари. Решеточка. Чуть-чуть покоцана. Права фара трохи подерта. Бампер. Бампер цілий. Противотуманки по піску струєні. Капот, як для грузового автомобіля, щось сильно чистий. Нічого не оббито. Все красиво. Нього, як і праве крило, треба буде стрелювати товщиноміром. На лобовому знайшов один єдиний скол. От він. Бокова дверка. Бокова щось не відкривається. Мороз дає про себе знати. Отака пасажирська карта. В два цвета, прикольно. І панелечка теж в два цвета. Два сидіння для пасажирів. Водійська карта.
Електростеклоподъемники, электрозеркала. Вот такие сиденья водія. Трохи помяте, ну це не дивно, як для грузового автомобіля. Ремінь. Руль. Не перешивали. Отакий він є. Не затертий. Педалі. Куліса. Товщина міром зараз проклікаємо. Сто двадцять три, 125, 126. От воно крило, 196. Наверно, це є маленький шар фарби. А ну зараз подивимося, чи все-таки машина не була в аварії. По прийому цьому буде видно. Ні, по прийому все добре. 67,5. Значить, нічого не вварювали, машина в аварії не була. 255. Капот підкрашувався. Праве, ліве крило не підкрашувалось. Гайки крутились. Значить, все-таки капот відкручувався. Да, капот відкручували, щоб покрасити, прибрати оббитості від камінчиків. Заводимо. Заводиться добре. Отак працює наш двіжок. В бачку нічого не булькотить. Охолоджуюча рідина спокійна. Щуп. Ніяких потьоків не бачу. Короче, подвигну, питань немає. Робота рівна. Один ключ. Коректор фар є, антибукс. Ось він пробіг, 158 700. А ну-ка, як працює камера заднього віда? Включаємо задню. Ага, от вона висвітилась. Красава. Прикольно. Гарно працює. Крутяк. Автоматичне світло. Кондиціонер. Подогрів лобового стекла. Куліса не розбовтана. Простенька мультимедія.
Але є Bluetooth, USB, AUX, радіо. Світло працює. Потолок чистенький. Сенсор дощу. Подстаканничок. Якщо когось зацікавить більш детальний огляд цього фіата, звертайтесь за номером, який вказаний в описі під цим відео. Ставте лайки і не забудьте підписатись на мій YouTube канал, аби не пропустити мої наступні огляди. З вами був я, Алекс Гіч. Пока!